Всім привіт, я Андрій. Я працюю в компанії Debitur в офісі Сиклума. Сьогодні буду говорити про React Native, про наш дійсний досвід React Native в продакшені. Тобто у нас вже готова аплікуха в App Store. Я все, що хочу вам дати, це якесь зрозуміння того, що вас чекає, якщо ви зможете цю технологію використовувати, які у вас будуть там плюси, мінуси, проблеми, підводні камені. От, і щоб ви могли себе визначитись, братися вам за це чи не братися. Тобто хайп хайпом, а реальне життя б'є наші пояса. Це чим я займаюся? Я займаюся в основному нодою, реактом, бекбоною, мотоциклами, допомагаю розкрити FDays, був судді на DevChallenge, танчики, що я не випробував, бачили. Як трошки про компанію Debitur. Основна наша задача – це випуск рахунків, інвойсів для малого бізнесу. От, і щоб цей інвойс можна було надіслати, там, потім його платити і так далі. Тобто маленька бухгалтерія для небухгалтерів. От. І саме дивно, що цю всю майже банківську систему ми робимо на JavaScript, на мові, яка навіть не може нормально додати два дробові числа. От. Ну, це одна з наших найменших проблем. От, і ми з нею теж успішно справляємося. На чому ми взагалі пишемо наш проєкт? У нас є бекенд на експресі на ноді, у нас є мобілка на React Native, у нас фронтенд на бекбоні React, ну і база MongoDB. Все між собою спілкується з JSON, от, всюди JavaScript. В принципі, можна ці куски JavaScript перевикористовувати практично во всіх місцях нашого додатку. Чому мобілка це важливо? Да? Тому що все більше і більше користувачів починають користуватися більш телефонами, а не комп'ютерами. І в 2014 році вже настав той момент, коли кількість користувачів, які користуються мобілками, перевищила кількість десктопних користувачів. Тому багато компаній зараз будують свої фірми на основі Mobile First Application. Спочатку мобільний додаток, а потім можливо робити веб-версію. І як в випадку Інстаграма, насправді в них є хороший iOS і Android додаток, а веб-версію не зробили, ну, таку, аби було, якщо чесно, де ви фактично у вас немає ніякого функціоналу. Що нам React Native пропонує? Чим взагалі React Native підкупає, завлікає до себе? Тим, що нас всюди ми всюди можемо використовувати JavaScript на бекенді, на фронтенді, на мобілці. Ну, подивимося, чи це так насправді. Трошки про як працює React Native під капотом. Ми пишемо код на JavaScript, на React. React Native старається цей код перетворити в нативні елементи, нативні виклики iOS і Android. Ну і фактично ви одним JavaScript можете покрити декілька платформ. От. Як це виглядає в реальному житті? В принципі, цей код дійсно це код React Native, він дійсно схожий на код React. Просто тільки замість звичних елементів, контейнерів, там, div і так далі, у нас є елементи, які, в принципі, читаються майже будь-яким розробником. От, кнопка, там, якийсь список, який можна оновити. От, і в цілому він виглядає непогано, як самий звичайний старий добрий React. Уже старий добрий, через кілька років, як він вже появився. Появився React Native у 2015 році. Facebook випустили першу версію. І вже через півроку на Odessa.js про неї почали говорити, розказувати. Девелопери з України почали пробувати її використовувати. От, ну, само собою, що технологія була ще стара і нова, але тим не менше про неї вже говорили. Це звучало круто. Ми сиділи з менеджером і казали, от, все, нам треба писати на React Native, і от, давайте попробуємо взяти спікерів до себе в команду. От, пройшло півроку, і один з спікерів з Odessa.js, Філіп, почав розробку на React Native. За ще одним девелопером. От, буквально в лютому 2016 року. Спочатку код виглядав досить просто, набір модулів виглядав досить просто. В основному це були стандартні модулі React Native, там деякі з них по кнопках. Ми почали використовувати Redux для того, щоб зробити там offline first application, щоб application працював без мережі, без інтернету. От, ну і в принципі цей набір пакетів в принципі дозволяв будувати якийсь аплікейшн, який в принципі запускається. От, хоч якось працює. Ще півроку нам знадобилось для того, щоб зарелізити нашу першу версію в продакшн, щоб можна було в принципі вже робити інвойси.
їх надсилати, який самий-самий базовий функціонал. Це приблизно до того, що скільки часу треба от, навіть хорошим розробникам від моменту, коли ви почали розбиратися в технології React Native, до моменту, коли ви можете вже зарелізити хороший додаток в App Store і отримати вже з нього якийсь, пробувати отримати з нього якийсь прибуток. От. І да, через нас, як нас було, не з першого разу нам цей додаток прийняли. Звичайно, що у нас було 5-6 реджектів спочатку по різним причинам, але зрешті-решт все-таки зарелізили. Десь 2 тижні нам приходилось доробляти цей додаток. Наразі у нас є порядка 10 тисяч активних користувачів, 800 з них активні щоденно. От, в принципі, це майже за рік роботи нашого додатка, що в принципі є непогано. Ну, для порівняння, нашою веб-версією користується порядка 25 тисяч. От, ми це можемо пояснити тим, що в принципі бухгалтери і володарі бізнесу, вони в принципі досить схильні працювати ще за комп'ютером і так далі. Але тим не менше, майже половина з них готова на люту створювати інвойси, надсилатися документи, не тратити час на це вдома, наприклад. Це, в принципі, як цей додаток виглядає наш зараз. Те, що ви зараз бачите, це вже це скріни з нашої додатку. Знизу це нативна менюшка iOS, і всі ці в'юшки, які ви бачите, всі дропдауни і так далі, це все зроблено на основі нативних компонентів з додаванням анімації і так далі. Я не хочу сильно зупинятися на всіх компонентах цього додатку, от, просто щоб дати вам якесь загальне уявлення, що насправді можна зробити, наскільки там красивий може бути додаток на React Native, наскільки він може відрізнятися від додатку, написаного на нативному коді. От. Ну, як ви бачите, на цьому скріні ви бачите, що це нативний iOS-компонент, типу як Select, і всі ці iOS-овські штучки зазвичай доступні з React Native. У нас можна створити PDF-ки, подивитися, там доробити, додавати платежі до цих інвойсів, списки, фільтри. З цікавих штук у нас можна підтягувати користувачів з адресної книжки. Можна, в принципі, робити, скажімо так, заплатити за продукт через iTunes. От. І цікавою здачею було з iTunes те, що одночасно покупка з iTunes має синхронізуватися якось з покупками через веб-додаток. Тобто наш за дебітур повинно бути можливо заплатити як із вебу, так і з iTunes, і обидві платіжні системи повинні знати одне про одне. Так, це наші менюшки. Ну, трошки про наш процес розробки. Можливо, чули, що в дебітурі ми пропагуємо Continuous Delivery, Continuous Deployment. Це означає, що кожна фіча, яка робиться ну, одним або кількома девелоперами, має свою окрему бранчу в Git. Як тільки ця фіча готова, вона повинна попасти в мастер і в продакшн. Чим швидше, тим краще. З мобілкою в цьому плані є трошки проблеми. Тобто в вебі нам простіше. Ми можемо, не знаю, там, деплоїти код на продакшн, не знаю, хоч 20, 30, 40 разів в день. З мобілкою у нас з цим можуть бути проблеми через те, що ми не можемо стільки разів відправляти додаток на рев'ю. От, через то у нас трошки змішаний якби флоу. Коли ми вважаємо, ну, в мастер ми стараємося тримати стабільним, але це в нас, як вважається, ну, стабільний development master. А потім вже те, що ми хочемо вже послати в iTunes раз в 2 тижні приблизно, ми просто мерчимо там відку реліз і релізом. Ну і відповідно фічі перед тим, як попасти в мастер, не всі проходять тестування. Детальніше про це можу зараз розказати. Як взагалі відбувається розробка там, однієї якоїсь фічі в нас на мобільному проєкті. От. Перш за все, ви пишете свою фічу в окремій бранчі, там просто когось на рев'ю. Далі процес весь мердження цієї вашої фічі бранчі в мастер автоматизований. Потрібно якось Continuous Integration Service сказати, що ви вважаєте, що ваша фіча готова, щоб попасти в мастер. Для цього ми пушимо спеціальну бранчу з окремою назвою Ready Branch. Тільки для того, щоб CI-сервіс міг побачити цю бранчу і ну, далі спробувати її змержити.
Отже, CI сервер моніторить всі гітбранчі, бачить, що у нас є бранча ready. Це означає, що девелопер хоче змержити свою зміну в мастер, а потім потенційно там і в, там, в реліз. Що він робить? CI сервер в цьому випадку стягує ще сам додатково стягує мастер в цю локальну бранчу, того що девелопер може сам не синхронізовувати свій код з мастером. От, якщо робота ведеться паралельно там 4, 5, 6 девелоперами, ви можете просто не помітити той момент, коли хтось щось вже встиг помітити в мастер. Так от, мастер пулиться мастер локально в цю бранчу. Далі на цьому бандлі бранча плюс мастер ганяються тести. Про тести ще окремо поговорю. Тобто в нас немає QA-ів, у нас всі тести відбуваються автоматично. От. Потім про тести окремо розкажу. І якщо тести зелені, да, тоді ми цей бандл пушимо назад в мастер, вже в Origin Master. Ми видаляємо ready бранчу, бо це технічна бранча. І далі ми деплоїмо мастер через TestFlight, через Fastlane в TestFlight, і він попадає фактично на всі телефони наших розробників. Ну, а також саппорта менеджмента і всіх, хто підписалися на внутрішню бету. Що ми використовуємо для тестування? Ми використовуємо Mocha як тест-тренер. Нас ми використовуємо Selenium як загальний абстрактний сервіс для роботи з елементами. Appium – це вже конкретніша реалізація доступу до телефону. Тобто в React Native ми можемо писати свої мітки, так звані Test ID, по яких потім Appium зможемо дійсно проклікувати. Тобто якщо ми в React, ніби в JavaScript-овому коді пишемо от цей тест ID, насправді вона транспілюється в нативні елементи iOS, і Appium вже робить пошук не по елементах React, а вже по конкретних нативних елементах iOS. І відповідно ми цю аплікейшн можемо прокласувати, перевіряти, там, заповняти поля і так далі. Майже все те, що ви привикли робити з вебом Selenium, якщо ви в вебі, звичайно, використовували Selenium. Як ви помітили, наш процес розробки досить динамічний, і нам дуже важливо виконувати логування всіх наших помилок. Для цього ми використовуємо log entries, коли ми з мобілки всі помилки навіть з development версії мастера, ми все одно помилки всі логуємо в окремий сервіс log entries, а з log entries вже робимо вибірку окремо в наш власний сервіс, який ми називали Tail. От, і ми можемо побачити, з кількох користувачів заділа ця проблема. Тобто ми робимо агрегування по цим помилкам. От, ви бачите, tenants. Tenants означає, що були задіяні 11 користувачів з цією помилкою. І загальному числа цієї помилки там було 335. Ну і обов'язково ми вводимо версію додатка, на якій це сталося. Тому що якщо помилка сталася на якійсь старій версії додатку, а ми вже випустили оновлення, тоді нам відповідно змісту немає реагувати на цю проблему. Які взагалі нативні фічі iOS нам ми можемо використати? По-перше, ми можемо використовувати майже все. Конкретно в нашому додатку ми використовували камеру для того, щоб фотографувати експенси. Ми можемо через iTunes заплатити за наш додаток. Ми можемо використовувати асинхронне сховище iOS для наших даних. Тобто в Redux, через Redux Persist, ми можемо сказати, що при кожному записі в Redux ми зберігати його на диск, по суті, і при старту додатка, навіть в офлайн режимі, ми можемо з асинхронного сховища витягувати дані і працювати з ним. От, все як в справжньому додатку. Ми реалізували Spotlight Search, коли в додатку у нас є наші документи з різними назвами, тайтлами, іменами користувачів, ми можемо просто в айфоні в спотлайті там вбити цю назву і отримати якийсь результат. Ну, це реалізовано через React Native Search API. Як бачите, майже для кожної фічі нативної є свій модуль, який приблизно так і називається, React Native Camera, там InApps Utils і так далі. Це просто Objective-C обгортки до React Native. Тобто зазвичай доступ, ці модулі складаються зазвичай там з малої кількості там Objective-C коду, які роблять саме ці прив'язки від JavaScript до Objective-C.
Ми реалізували push notification, коли, наприклад, наш користувач якийсь отримує, відкриває в імейлі цей інвойс, який ми надіслали, ми власнику аккаунта можемо писати push notification, що ваш клієнт відкрив інвойс, це означає, що там він його має зараз оплатити, якщо він не оплатить, то, в принципі, ви можете подзвонити йому ще раз і сказати, щоб він оплатив. Ну, що в користувача не буде відмазки, типу, я інвойс не побачив. Вся інформація про відкриття інвойсу ми присилаємо, щоб в нас була впевненість в тому, що рахунок побачив, і не треба там ще дергати ще раз своїх кастомерів. Обов'язково з нативних, чому в нативних фічах у нас є аналітика і логування, тому що під iOS насправді вже багато написано хороших утиліт для того, щоб моніторити всі краші аплікейшенів, там скільки там всякі конверсії, хто заплатив за додаток, хто як попав в цей додаток, які пошукові слова використовувалися при ну, які пошукові слова користувач використовував для того, щоб знайти цей додаток, коли він його поставив, і так далі. Всі ці штуки вони реалізовані в багатьох нативних фреймворках для аналітики логування, такі як React Native Log Entries і там React Native Mixpanel. І в принципі ми можемо там відслідковувати за допомогою них фактично все, що робив користувач, які він документи створив, що не створив, тобто які фічі користуються популярністю, які не користуються і так далі. Ще ми зробили цікаву штуку захист додатку через Touch ID. Тобто у нас були користувачі, які сказали, що от ми хочемо забезпечити наш аккаунт, нам треба додатково на security етапу через Touch ID. Можливо, ви стикалися з цією фічею в додатках, наприклад, там Privat24, Portmone, коли для входу в додаток вам треба прикласти палець, і тоді вас пустить свій аккаунт. От. І ми, в принципі, те саме зробили для нашого аккаунта, ну, для нашого додатку. Ну і да, ми зробили синхронізацію також контактів всіх з телефонної книжки в список контактів дебітура. Ну, майже будь-яка фіча, вона портується або вже портована на React Native. Просто це не, типу, не треба знайти необхідний модуль. Ну, от для прикладу, як цей Touch ID виглядає. От зліва гівка, типу, це якби, якщо телефон не підтримує Touch ID, як він буде виглядати в цьому випадку. Тобто, коли ми апу згортаємо і потім відкриваємо, воно запропонує там використовувати Touch ID, як на скріні справа. От, якщо Touch ID не підтримується, то можемо довести пароль. От. В принципі, як цей Touch ID, React Native Touch ID підключити? В принципі, більшість всіх цих фічей React Native підключається через NPM окремими пакетами. О, все, що вам треба зробити, це NPM пакет поставити, і треба, скажімо так, забіндити деякі нативні залежності iOS. Для цього є окремий модуль, ну там окрема функція Link модуля React Native, який зразу ці всі біндинги проставить. Якщо ви почнете розбиратися з React Native, це все є в документаціях. От. Ну, суть в тому, що в принципі нам як ми як JavaScript-розробники, ми зацікавлені от саме в безпосередньому використанні своєї технології, от, як воно буде виглядати саме в коді. От. Коли нам треба використати Touch ID, ми просто його ну, імпортуємо відповідно з цього модуля, і в нас з'являються деякі функції, такі як Touch ID Authenticate. В принципі, все. І далі ми ну, все, що нам потрібно, це тільки обробити відповідь від цього виклику Touch ID. І, наприклад, для різних причин відмови Touch ID нам треба відповідно робити якусь різну логіку. От, якщо там Touch ID нам не підійшов, там просто палець не той, то можливо спробувати ще раз. Типу, якщо юзер нажав там cancel, якщо причина там failed message, да, то якщо юзер нажав use password, то в принципі перейти на сторінку пароля і щоб користувач зайшов через пароль. Налагодження в React Native відбувається через встроєні інструменти React Native Debugger. Тобто його можна включити з допомогою події Shake. Тобто можна потисти телефоном, вам покажеться девелоперське меню. Якщо ви виберете Remote Debug, то тоді вам відкриється вкладка Chrome, відповідно на вашому комп'ютері. І, в принципі, весь JavaScript, який виконується в React Native, ви можете, в принципі, бачити в консолі
ставити певні дебаги і там і ходити по коду. От. Для налагодження верстки в них теж є встроєний інспектор, який трошки похожий на стандартний хромовський веб-інспектор, яким всі користуються. Відповідно, він трошки обрізаний в функціоналу, але в принципі він дає змогу зрозуміти, чому елемент виглядає саме так. От. Це приклад, як виглядає, до речі, ця консоль Debugger UI, де ми можемо вводити всі, ну, всі дані, які нас цікавлять в додатку. І, в принципі, коли щось падає, то ми можемо побачити JavaScript Step Trace, власне, що привело до цієї помилки. Ну і стоїть питання логічно, чи потрібно знати, поки що ми показували тільки JavaScript код, і тут постає питання, чи дійсно достатньо знати тільки JavaScript, щоб використовувати React Native. Ну, щодо цього питання, я вам можу показати це package.json уже зараз нашого проєкту на React Native. От. Більшість версій, ви бачите, вони цифрові. Це означає, що ми беремо їх дійсно з NPM. Ну, десь на рядку 59-му у нас починають з'являтися різні форки модулів в зв'язку з тим, що з оновленням React Native багато чого ламається. Тобто React Native зараз ще досі з випуском нових версій ламає часто інтеграції з попередніми модулями, ну, з модулями, написані під попередні версії React Native. От. І як ми бачимо, там це вже друга частина нашого package.json, форків у нас досить багато, порядка 10-15, можливо, там за останній тиждень їх додавалося ще декілька. Ну, що це означає? Це означає, що існуючі готові модулі під React Native приходиться переписувати. Це означає, що ком'юніті не може одночасно оновлювати всі пакети до останньої версії React Native, і деколи це приходиться робити самому. От. Ну, як це приблизно виглядає? Це от один з наших форків до модуля PDF View. От. Для того, щоб використати нативний функціонал iOS для відображення PDF, звісно. Ну, це приклад Objective-C коду. Як бачимо, буковки знайомі, але по факту зрозуміло мало чого. От, Objective-C насправді досить відрізняється від JavaScript, і тому його не зовсім просто з ним почати працювати, як це може здатися. От. Ну, тим не менше, у нас зараз 4 розробники працюють над React Native, і всім їм доводилось все-таки починати вчити Objective-C. І, в принципі, всі з цим справляються в іншій мірі. Тобто на Objective-C приходиться писати, але приходиться писати небагато. Це, кажу, один з прикладів, це повний div pull request, який ми зробили для React Native PDF View. Цікавий смішний випадок стався з одним розробником з Данії, який раніше працював на Swift'і. Писав на Swift'і, ну він теж писав на JavaScript'у, відповідно йому було дуже цікаво почати писати на React Native. Для нас це було цікаво, тому що у нас в команді появлявся дійсно нативний розробник, от, і заодно, який ще готовий писати на React Native. От, і зліва, як ви бачите, це скріншот з документації свічкейса на Swift'і. От, і да, девелопер там писав свічкейси в цьому стилі, такому свічкейс.com, і в такому ж стилі прийшов писати до нас на JavaScript'у. І от цей код він прийшов до нас написав на JavaScript'у для видалення якогось айтема. Хто може побачити помилку? От, правильно, немає брейків. В Swift'і виявляється, типу, брейки не обов'язкові, точніше їх там взагалі нема. От, а в JavaScript'у не ще досі треба. Тому один з багів, який я знайшов за цим девелопером, це те, що він там, при видаленні якогось одного елементу списку пробував видалити інші елементи в інших колекціях. От, того треба бути акуратними з розробниками на Swift, які приглядуть на вас на проєкт. Які взагалі переваги в React Native в цілому? JavaScript Developer насправді може робити майже все в вашому проєкті, дійсно там і бекенд, фронтенд, і мобілку. Вам не треба шукати нових розробників, тобто існуючі JavaScript розробники можуть справитися з задачею на React Native. І ну, наш проєкт це доказує, ми ну, одного тільки найняли нативного мобайл девелопера, але він без проблем почав писати на JavaScript. От. Код можна використовувати в різних середовищах, і це правда, нам дійсно виходить це робити.
Один з прикладів коду, який ми можемо перевикористати на всіх платформах, це, наприклад, саме основний розрахунок наших інвойсів. Да? Коли ми вводимо дані там по рядках, і після того нам треба зробити там бухгалтерські розрахунки, там суми, там зібрати суми всіх податків на додану вартість, порахувати, то додати, то відняти, але з хорошою точністю, використовуючи там бібліотеки там PigNumber.js, там агрегації різні поробити. От, і ці модулі, якщо вони не мають залежностей, ну, таких, допустимо, як отримати дані по HTTP і так далі, коли в них є тільки суто бізнес-логіка, вони взагалі без проблем перевикористовуються майже всюди. Просто імпортуєте цей модуль і, ну, він буде працювати. От, це на React Native легше будувати зразу додаток під декілька платформ. Ми вже почали розробку під Android недавно. О, тобто iOS вже вийшла в якийсь непоганий рівень, і от і тепер ми готові вже робити Android. Для цього знову ж таки приходиться форкати багато модулів, переписувати трошки під себе. Але, ну, з нашого досвіду, з Android має бути трошки легше через те, що, ну, Java, на мою думку, трошки простіше буде, ніж Objective-C. От. І, ну, і React Native, він швидкий, тому що він використовує нативні iOS-компоненти, які не туплять, які не лагають. Це якщо у вас буде стояти вибір між всякими іоніками, кордовами і так далі, React Native, обов'язково берете React Native, того що додаток може працювати плавно, без зависань, там, з хорошим FPS. І ніхто навіть не подумає, що це веб-додаток. Він дійсно працює як додаток. Які взагалі недоліки в React Native? То що все ж таки вам прийдеться працювати з іншими мовами, там, з Objective-C, з JavaScript, з Java. Ну, але все ж, скажімо так, її треба, Objective-C і Java треба не настільки глибокому рівні, як для, як при звичайній нативній розробці. Тому, в принципі, з цим можна жити. От, React Native оновлюється дуже болісно. Нові версії React Native, але мають існуючі модулі. Ну, і це трошки доставляє болі. Да. Ну, і самі модулі, да, і сам React Native тяжко оновлювати, і модулі під них теж тяжко оновлювати, в принципі. Наприклад, да, наприклад, це Readme з React Native на Potils. Як ми бачимо, що розробники самі написали, що якщо ви хочете використовувати цей модуль для старіших версій React Native, там, то вам треба взяти якийсь там код з Git напряму, от, а там, починаючи з такої-то версії, вже можете брати NPM-версію, там, починаючи там, з п'ятої. Ну, починаючи з п'ятої, це про версію пакета говориться. Ну, але тим не менше, незважаючи на ці всі проблеми і недоліки, які є в React Native, вона працює, в нас є багато користувачів. Незважаючи на те, що стек цієї технології досить складний, тобто якщо у нас на тільному додатку там тільки одна мова, тільки Objective-C, або в Android тільки Java, а в нас тут є, виходить, JavaScript, прослойка React Native, під низом ще Objective-C і так далі, ну, в цілому інфраструктура виглядає складнішою. Але, тим не менше, це можливо зробити хороший додаток, щоб при такій великій кількості користувачів, як нас, от, оце 10 тисяч, от, ми змогли досягнути, ну, 100% показника crash-free users, тобто додаток стабільний, у нас кількість користувачів збільшується, нас люблять і починають чим раз тим довше використовувати. Тож, до речі, непоганий показник, що користувачі чим раз тим довше затримуються в додатку. Якщо ви все-таки захочете чуть більше покопати в React Native, що вам вдома почитати цікавого, можна ще подивитися доповідь Філіпа Шурпіка, як ми, ну, трошки підкапотня цього додатку, типу, які конкретно там технології використовували і так далі. Обов'язково рекомендую читати тільки офіційну документацію, якщо стосується React Native. Не читати блоги, статті на Medium, на Хабрахабрі і інших ресурсах. Банально через те, що технології в JavaScript досить сильно розвиваються, а в випадку React Native вони ще й постійно, ну, постійно ламаються. І саме свіжу інформацію по React Native все-таки краще знайти на офіційній документації, незважаючи на те, що вона англійською. Якщо англійською тяжко читати документацію, все одно читайте англійською. Так, ну і в принципі наші форки, які ми зробили для React Native, можна знайти на GitHub, багато з них публічні.
От, обов'язково вам знадобиться туза Fastlane, яка, в принципі, автоматизовує процес заливання коду з якоїсь Continuous Integration сервера або з локальної тачки прямо в iTunes, в Test Flight і всю інфраструктуру Apple. Тобто це можна автоматизувати. І якщо вам цікаво, як ми часто релізимося, то от у мене є ще одна доповідь про те, як ми організували цей процес безперервного деплою. Я вам хочу ще включити, просто щоб на фоні я вам включу нашу гівку. Оце приклад, як ми робимо тестування. Оце як, власне, Appium запускає наші тести і прокладує повністю весь флоу. Я вам розказував, що в нас немає QA-ів, і перед тим, як ми кожну фічу деплоїмо в мастер, потім в тест-флайт, у нас Appium, Mocha запускають тести, які прокладують по всім цим флоу і по всім нашим можливим сценаріям і пробують, власне, знайти якісь неув'язки, неточності або те, що поламалося. Економить дуже багато часу, економить гроші, бо не треба платити QA-ям. Ви тести можете перезапускати скільки завгодно, як часто завгодно. От, і ви можете не боятися, що ваші зміни в одному місці додатку поламають його в іншій частині.